Зараз в кулуарах почути Олега Ляшка. Вам то й не прозвітувати. Що стосується антикорупційного суду, закону про антикорупційний суд, наша фракція голосувала за включення його до порядку денного. Зверніть увагу на результати голосування. Без наших голосів не було б цього рішення. Але ми наполягаємо, що одночасно із законом про корупційний суд треба голосувати закон про імпічмент, процедуру імпічмента президента України і про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради. Треба дати реальні інструменти контролю за владою парламенту. Сьогодні президент блокує прийняття цих законів. З 2015 року я і мої колеги по фракції Радикальної партії ми зареєстрували закон про імпічмент президента України, про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради. Однак третій рік цей закон блокується найбільшою фракцією парламенту, блоку Петра Порошенка. Ми вважаємо, що сьогодні прийшов час прийняти ці закони, проголосувати і встановити механізми парламентського контролю за будь-якими посадовцями органів виконавчої влади і запровадити процедуру імпічменту президента України. Чи змінилась ваша позиція з приводу Якова Смолія і що робити, якщо Рада звільнить Гонтарєва, але не призначить нового голову? Те буде те саме, що сьогодні. Смолій буде як перший заступник голови Нацбанку виконувати обов'язки голови. Ми не змінили нашого рішення, ми не будемо голосувати за кандидатуру Смолія, тому що він буде продовжувати ту ж політику фактично знищення економіки, робочих місць для українців, знецінення заощаджень і заробітних плат. Тому що дорогі, недоступні для національного бізнесу кредитні ресурси не дають можливості розвивати економіку. За цих умов Україна консервує бідність, сировинну залежність. Ми торгуємо сировиною дешевою, замість того, щоб торгувати дорогою продукцією. Для того, щоб розвивався бізнес, для того, щоб українці мали роботу і достойну зарплату в рідній країні, а не їхали по закордонах, треба дешеві ресурси. Зміна грошово-кредитної політики, зміна економічної політики, які проводить нинішній президент і нинішня влада. Вони цього, на жаль, не роблять і позбавляють українців можливості реалізувати себе в рідній країні. І тому Нацбанк дає прогноз, що у ближчий рік-два з України вдвічі-втричі збільшиться міграція до Польщі. Чому до Польщі? До інших країн. Тому що там у кілька разів більші заробітні плати. Тому ми й добиваємося збільшення зарплат для українців, щоб люди не виїжджали з України, щоб вони отримали достойну зарплату в рідній країні, бачили своїх дітей, свого чоловіка, свою жінку і приходили до дому, а не раз у рік на Різдво весточку посилають. А ви слухали вчора промову президента? Як вам взагалі цей спіч був? Що найбільше вас, можливо, вразило? Що найбільш занепокоїло, що він сказав? Чесно кажучи, я не слухав цю промову президента, але я частково це бачив. Свої враження такі. Мені прикро, що сьогодні Україною керує Петро Порошенко. Я був би кращим президентом. Чеснішим, сильнішим, відповідальнішим. І я б не рахував би свої прибутки, скільки втратив за час президентства. А я б рахував би зовсім інше, скільки заробили українці. А коли президент розказує, що він за час президентства втратив свої статки, порахуй, скільки українці втратили своїх статків. Чи коли президент хвалиться, що він єдиний президент, при якому 5 траншів МВФ взяли, нашли чим хвалитися. Одні хваляться, що Україна зерном торгує і називає себе найбільшою аграрною країною. Інший хвалиться, що він при ньому 5 траншів взяли. Я хотів би бути президентом, при якому віддадуть останню копійку боргів перед Міжнародним валютним фондом і всіма організаціями. І я буду президентом, при якому Україна не братиме боргів. А ми будемо самі заробляти. Не тим президент Порошенко хвалиться, мені прикро. Був би інший президент Ляшко, давно був би мир, порядок і боргів би не було. Той список так званий можливої нової коаліції чи асоціації політиків навколо нової косметичної сили, там де якісь відсотки розподіляються поміж чинними представниками БПП, Народного фронту, включений туди і прем'єр Гройсман, який нещодавно заявляв про те, що планує балотуватися до на наступних виборах до парламенту. Як думаєте, до чого це призведе? Який може бути перерозподіл сил політиці, і як до цього готуєтеся ви особисто? Ви дуже правильно сказали, що я багато знаю. А значно більше знаю, ніж говорю. Але в чому наша сила? От вчора мені показують соціологію. Що люди кажуть про Ляшка? Ляшко завжди каже правду. Значить, що вони роблять? Я ж про це вже розказував. Петро Олексійович за будь-яку ціну шукає варіанти утриматись при владі.
чи на президентській посаді, чи якийсь запасний аеродром у вигляді прем'єр-міністра, чи може запасний аеродром дограється до того, що дворником десь піде на кладбище якесь політичне. Тобто шукають будь-які варіанти, щоб утриматися при владі. Малюють конфігурації. Погрожує своїм партнерам, Гройсману, Яценюку, Авакову, іншим достроковими парламентськими виборами, якщо вони всі не підуть під нього, щоб спільна влада консолідовано працювала на його перемогу на президентських виборах. Моє переконання і впевнені, що йому нічого не допоможе, тому що єдина можливість виграти, отримати підтримку людей – це міняти політику, міняти оточення своє корумповане, міняти політику, яку проводять, економічну в першу чергу політику, рахувати, скільки заробляють українці, а не скільки він заробляє. Оце єдиний шанс перемогти. Чи здатен Петро Олексійович помінятися? Навряд чи. Хоча, ну, і ведмедя можна за 3 місяці на велосипеді навчити їздити. Тому людина тим більше здатна мінятися, коли потрапляє в ті чи інші умови. Але в мене враження, що Порошенко не поміняється, бо для нього ключове і його мета – це влада. Влада, як і для Тимошенко. Вони однакові. Тимошенко, Порошенко, їм треба влада, їм треба гроші, і їм треба реалізація для того, щоб грабувати країну. Подивіться вчорашнє рішення Стокгольмського арбітражу, яке показує, що договори у 2009 році, підписані Тимошенко Путіним, невигідні для України. По цих договорах Україна мільярди втрачала. Мільярди втрачала по договорах Тимошенко-Путіна. Тому, коли люди шукають Порошенку альтернативу Тимошенко, то це така сама, що й Порошенко, тільки в юбці. Ті ж граблі, коси і граблі. А треба брати вила в руки і наводити порядок в цих авгієвих конюшнях. Дивіться, вчора прес-конференція Порошенка, завтра в Москві буде президент втікач Янукович давати прес-конференцію. Чого очікувати взагалі від такого спічу, як думаєте? Чи варто взагалі Україні якось орієнтуватися на це і слухати? Та якщо вони будуть проводити таку політику, то вони скоро будуть разом давати прес-конференцію за одним столом. І Порошенко, і Янукович, і Тимошенко. Разом з Лазаренком. Ви бачили законопроект про національну безпеку? Казали, Парубій сказав, що він уже в Раді. Так, я бачив цей законопроект, але його правильніше назвати законопроект про воєнну безпеку. Тому що насправді питання національної безпеки значно ширше. Це і продовольча безпека, і енергетична безпека, і екологічна безпека. Той законопроект, який внесений президентом Порошенком, він регулює питання військової безпеки. Тому ми пропонуватимемо змінити його назву або розширити цей законопроект. Тому що екологія, продовольство, енергетика, військова безпека – це все складові національної безпеки країни. Для тих, хто трішки пізніше прийшов, можливо, вже відповіли, чекаєте ви сьогодні Гонтарєва, чи вимагаєте її звіту? Яка ваша позиція стосовно її відставки? Так, да, ми дуже чекаємо, що Гонтарєва прийде і прозвітує. Ми вважаємо, що не можна відправляти її відставку, поки вона не прозвітує. Більше того, ми наполягаємо на відповідальності Гонтарєвої за знищені банки, за знищені заощадження людей, за втрачені обігові кошти юридичними особами і підприємствами. Чи прийде вона, я не знаю, якщо в неї є хоч залишки совісті, бо 9 місяців вона перебуває у відпустці, коли обесцінюються зарплати людей, заощадження, копійчані пенсії, і совість їй дозволяє перебувати у відпустці. Тому ми наполягаємо, щоб вона прийшла. Щодо кандидатури, яку подав президент Порошенко, Якова Смолія на посаду голови Нацбанку, ми не будемо його підтримувати з однієї причини. Вони не збираються міняти грошово-кредитну політику Нацбанку. Це означає, що українці й далі виїжджатимуть за кордон, тому що не буде достойних зарплат, не буде доступних ресурсів для національного бізнесу. Це неправильна політика. Ми пропонуємо іншу політику, дешеві доступні кредитні ресурси, як наслідок відновлення економічного зростання, збільшення заробітних плат українців і доходів людей, щоб заробляли в рідній країні, а не поза кордонах. Стосовно антикорупційного суду, сьогодні це питання в порядку денному. Чи будете ви підтримувати цей президентський законопроект? Ми голосували за включення законопроекту про антикорупційний суд до порядку денного. Ми вважаємо, що цей закон має бути розглянутий одночасно із законом про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради і про процедуру імпічмента президента України. Ми наполягаємо на тому, щоб надати парламенту інструменти контролю за діяльністю виконавчої влади і інструменти відповідальності особи, котра обіймає президентську посаду.
Тому ми наполягаємо, щоб законопроекти, які були нами зареєстровані ще в 2015 році, про процедуру імпічменту президента України, про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, щоб вони були розглянуті і прийняті парламентом. І питання стосовно соціальної політики. Чи розробляє ваша партія певну програму стосовно підтримки дітей з соціально незахищених сімей? Обов'язково. Чому ви наполягаєте? Програма одна, щоб батьки цих дітей мали роботу і достойну зарплату, щоб було чим годувати дітей. Тому що коли батьки отримують копійчані зарплати, їм немає можливості годувати дітей. І потім молодь виїжджає за кордон, бо шукає, де заробити. Тому що у Польщі 500 євро мінімальна зарплата, а в Україні 120 євро мінімальна зарплата. Тому найкраща підтримка для дітей з малозабезпечених сімей – це збільшення зарплат для їхніх батьків. Це створення нових робочих місць, щоб їхні батьки, мама, тато працювали, заробляли і мали можливість годувати свою сім'ю. Дякую.